навчилися оборонятися і швидко стріляти по цілях. На Тернопільщині організували тренування для військових територіальної оборони. З тернопільських бібліотек вилучають російську класику та пропагандистські книжки російською мовою. Віддаю найдорожче, що маю. Військовий з Кременця продає свої ордени та медалі, щоб купити побратимам автомобіль. На Тернопільщині відбулися навчання для військових тероборони. Тренували бійців 105-ї окремої бригади. Участь взяла також бойовий медик Ольга Олішевська. Жінка каже, служить у теробороні понад 3 місяці. Військова розповіла, які завдання виконувала сьогодні. Це висунутись із зеленої зони в жовту зону, де мені вже транспортували потерпілого, і надати йому першу допомогу в жовтій зоні. Це тобто перевірити правильність накладання турнікету, зробити перше надання допомоги і транспортувати до зеленої зони. Для кожного військового є надзвичайно важливо вміти надавати домедичну допомогу, так як не завжди є під час ведення бою доступ до медиків. Під час навчань застосовували стрілецьку зброю, гранатомети та ручні гранати, розповідає військовослужбовець із позивним «Старшина», який також брав участь у тренуваннях. Особисто для мене ці навчання є дуже важливими, оскільки вони дають можливість показати великій кількості командирів, як правильно працювати своїми відділеннями, оскільки рано чи пізно всі поїдуть в зону виконання бойових задач, чи це буде схід країни, чи південь, можливо, і якщо люди навчені, вони вміють правильно пересуватись, правильно відходити, правильно вести вогонь, чути і віддавати команди, це дуже суттєво збільшує їхній шанс на виживання. Головне завдання тренувань – навчитися відпрацьовувати різні елементи бою, як у наступі, так і під час оборони, каже командир підрозділу із позивним «Самурай». Чоловік розповів, які завдання виконували військові. Особовий склад здійснив маневр, вихід в заданий район, розгортання в передбойовий порядок, розгортання в бойовий порядок. Відпрацювали зіткнення з противником з застосуванням бойової стрільби, відступ на заготовлені позиції і перехід в контрнаступ. Командир підрозділу розповідає, такі заняття для військових тероборони проводять щотижня. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв, новини на Суспільному, Тернопільщина. У Тернополі в Домі печалі попрощалися із 34-річним захисником Андрієм Побережником, який загинув на Луганщині. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Військовослужбовець загинув внаслідок артилерійського обстрілу. Він був стрільцем, помічником гранатометника гірсько-штурмової роти. Поховали чоловіка на Алеї Героїв, що на Миколинецькому кладовищі. Правоохоронці завершили розслідування незаконної приватизації історичної будівлі у Тернополі. Йдеться про колишню лікарню залізничників, що на вулиці Івана Франка, розповів начальник відділу обласної прокуратури Ростислав Зіновчук. За його словами, слідчі підозрюють, що колишній заступник міського голови організував передачу цієї будівлі в оренду приватній фірмі. За документами, ця фірма відремонтувала будівлю і за це мала придбати її за зниженою вартістю. Насправді ж будівельні роботи не проводились, а документи були підроблені, каже Ростислав Зіновчук. Є комунальне майно загальною вартістю понад 30 мільйонів гривень. Це майно, воно мало бути приватизоване. Але для того, щоб знизити вартість приватизації, вони нібито на паперах, вони це обвинувачення наші, придумали схему, щоб зменшити його вартість. Нібито вони по паперам проведуть будівельні роботи, по факту їх проводити ніхто не буде, і таким самим зменшить вартість його. Для прикладу, можна взяти, коли орендар дає приміщення в комусь в оренду, а має той, хто орендує, заплатити, а провести будівельні роботи, і таким чином зменшити вартість оренди. За словами Ростислава Зіновчука, щодо 4 працівників різних установ, які причетні до справи, скерували обвинувальні акти до суду. Колишньому заступнику міського голови інкримінують 4 статті Кримінального кодексу України, за якими можуть оштрафувати, арештувати до 6 місяців або ж ув'язнити до 2 років. Отримати коментар чоловіка наразі не вдалося. Щоб придбати 4 автомобілі для свого підрозділу, військовослужбовець з Кременця Андрій Біндас продає свої нагороди на аукціоні. Їх, каже чоловік, отримав за 6 років служби у різних підрозділах Збройних сил України. Сьогодні чоловік у Фейсбуці оголосив про початок аукціону.
перша найдорожча – це відзнака командира дивізіону артилерійської розвідки 44-ї бригади. Один з перших я її отримав. Це ще була Попасна, 17-й рік. От почнемо з неї. На старті, думаю, стартанемо з 5 тисяч гривень. На придбання автомобілів потрібно зібрати 12 тисяч євро і 200 тисяч гривень, каже чоловік. За його словами, на передовій машини потрібні постійно. Це разові автомобілі, тому що вони приймають участь на нулях. Артилерія противника дійсно може їх знищити в будь-який час. Тобто, крім того, що ми купуємо вже, бо треба, ще має бути резерв. Тобто, одні купуються, одні доставляються, одні вже на нулях. Андрій Бінда скаже, на аукціон виставив найдорожче, що в нього є. Мене товариш продав дачу, і кошти пішли на волонтерство, на закупівлю всього необхідного. Мене дачі немає. Щось таке продати теж нема. А ми далі з нагороди. Ну, то, що маю, то виставляю. А новіше заслужим, що війна не закінчиться завтра. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Продуктові набори бійцям з Тернопільщини передав капелан Ігор Федоришин. Чоловік каже, з початку повномасштабного вторгнення російських військ, це друга його поїздка до бійців, вона тривала один день, розповідає, передав харчі і поспілкувався із захисниками. Я коли їхав туди до них, я собі уявляв, вони виснажені війною, змучені, такими придаленими такому стані. Я собі думаю, Боже, як буду з ними спілкуватися? Я коли приїхав до них, я був настільки здивований і вражений. Вони всі веселі, забавні, життєрадісні. На рахунок того, що я приніс, ну, я часто їздив на фронт як волонтер, але цього разу я більше їхав як духовник. Поспілкуватися, дати якусь таку моральну психологічну підтримку. Правда, я мав допомогу від єпархії, продуктові набори. І фішкою було того, що дружина мого друга передала десь кілограм 7-8 маринової на шашлик баранини. І коли ми вечором зустрілися, смажили шашлики, дуже була така творча атмосфера, така радісна атмосфера. Мене поселили в камеру, де було 73 жінки. Тіснота, Боже мій, слідство тривало. До маю місяця, процес великий, нас судив воєнний трибунал. Сімох дали накару смерті, а нам всім по 10 років, по 5 років позбавили на право. Але ми не падали духом. Це кадр з документального фільму Сергія Кривоноса про трьох українців-політв'язнів, які пережили масові розстріли 1941 року. Фільм під назвою «Небо плаче» сьогодні презентували в міській бібліотеці для дорослих. Технічна редакторка стрічки Вікторія Кривоніс каже, зйомки почали ще 18 років тому. Тут іде розповідь, власне, не про людей, хоча про людей також, а про те, як вони пережили той важкий час, ті важкі дні масових розстрілів. І саме в цьому фільмі вони розказують про розстріли в Луцькій тюрмі. Ці троє людей вижили, і один з них був вояком УПА, одна була зв'язковою, був чоловік, котрого звинувачували у шпигунстві, і вони розповідають всі ті жахи, які тоді відбувалися. Григорію Покотилу, Зіновій Рубіновський та Іванну Гедзу було трохи більше 20 років, коли їх в 1941 році ув'язнили до Луцької тюрми. Зіновія була зв'язковою УПА під псевдосимпатична. 22 червня, 81 рік тому, вона зі всіма іншими мала бути вбита під час масових розстрілів. Вони не змінилися, ті, хто нас поневолює. Сьогодні 22 число, і от в цей день
відбувались ті масові розстріли. І в цей самий день продовжуються ті самі розстріли українців там на сході. І саме до цього дня вони хотіли вже нас загарбати, щоб зараз нас тут так само вбивати і розстрілювати. Тому цей фільм буде завжди важливий. Він завжди буде важливий як нагадування, що це, що зараз відбувається, не вперше. Вікторія розповіла, фільм є одним із цілого відеоциклу документальних стрічок під назвою «Воїни духу». Ми з-під трупів вилізли, бо били, бив, штаб ще добивав, добивав. Як вже перестали рухатися, він каже, хто ще живий, хай піднімається, більше стріляти не буде. І їх 24 ще піднялося. Документальні фільми є у вільному доступі. Переглянути стрічки можна на фейсбук-сторінці студії «Білий птах». Оксана Максимлюк, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині поліцейські перевіряють місця відпочинку для дітей. Правоохоронці нагадують дівчатам та хлопцям правила поведінки в умовах воєнного стану і розповідають про необхідність використання світловідбивачів на одязі. Здійснюються роз'яснювальні бесіди з дітьми щодо безпечної поведінки на водоймах, дотримання правил дорожнього руху. Зокрема, також зосереджується увага і батькам щодо належного виконання батьківських обов'язків, пильного нагляду за своїми дітьми. Поліцейські роздали дітям світловідбивачі та інформаційні листівки. Діткам треба знати правила дорожнього руху, тому що вони можуть грати в небезпечні ігри і попасти на дорогу. Вони можуть перейти в неправильному місці дорогу. Я думаю, що потрібно розказувати, щоб були діти обережні і не потрапили в якусь неприємну ситуацію. Викладачі та випускники Тернопільського ліцею номер 21 зібрали 46 тисяч гривень для захисників на передовій під час концерту «Благодія». Бандуристка Юліана Хаварівська виконала пісні українських артистів. Дівчина каже, що до концерту готувалася недовго, адже знала, які саме композиції хоче використати, аби піднести дух українців. Враховуючи теперішні наші події, то хочеться трошки позитиву дати людям, бо країна і так в стані стресу, і люди, крім негативних новин, ще повинні отримувати якийсь позитив і таку естетичну і відповідно слухову насолоду. Захід відвідали близько 100 людей, каже його організаторка Анастасія Попович. За її словами, участь у концерті взяли вчителі та колишні учні школи мистецтв. Зазвичай в нас був акцент на дитячі номера, але викладачі з радістю підтримали ініціативу. Тобто в них був якийсь певний репертуар, ми просто зробили прослуховування, насправді номерів було набагато більше. Ми просто вибрали якусь оптимальну кількість, щоб з часом було добре, і обрали ще такий вид, як продаж картин, так, на аукціоні. В нас представлено 3 картини, це наших учнів. Під час концерту провели також благодійний аукціон, на якому представили 3 дитячі картини. Їх намалювали учні школи. Під час аукціону зібрали $1000. За зібрані гроші планують закупити амуніцію батькам учнів цієї школи, які зараз воюють на фронті. Діана Федорук, Наталія Бончук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Топ-3 улюблених речей, які він любить погризти, це каміння, капці і я. Тримісячного Стіча готують до служби у Національній гвардії України. Кінолог Антон розповідає, бельгійська вівчарка Стіч – перший його вихованець. Поки собака малий, привчають його до повідців та нашийників, а коли підросте, вчитимуть команди. Стіч буде розшуковою собакою, він буде проходити курс з навичок захисту, спеціальної слідової роботи, а також загальний курс з навичок слухняності. Тобто команди сидіти, стояти – все найпростіше. Але я думаю, ми будемо робити упор саме на слідовій роботі, на розшуковій роботі, бо в нього дуже гарний нюх. Він зараз намагається все понюхати, намагається все вивчити. І я помітив за ним, що він доволі гарно вловлює різні запахи. Вівчарки найкраще підходять для службового дресирування, розповідає кінолог. Вони дуже гарно засвоюють всі навички та дуже довго їх тримають собі. Тобто собака запам'ятовує якусь команду і не забуває її. Якщо через деякий час, наприклад, провести невеличке тренування, то ці собаки вплоть до
11 років до 12 років можуть нести службу і ніяк не відрізниш від молодої собаки. А якщо казати в цілому, то дресирування – це дуже важко. Це дуже важко морально, це дуже важко фізично. За словами Антона, в їхньому підрозділі є німецькі вівчарки та ротвейлери. Їх залучають до патрулювання міста, конвоювання засуджених, а також до розшукових робіт. Під наглядом Антона стіч буде 3 роки. Після цього його залучать до охорони громадського порядку, каже кінолог. Але я настільки вже прив'язався до тої собаки, що мені здається, я не зможу отак от просто піти, скажімо так, зі служби і лишити його самого, лишити його на когось. Я не знаю, то ну, він мені як просто маленька дитина. Наталія Бончук, Яна Колеснік. Новини на Суспільному. Тернопіль. Одна із книгозбірень, з якої вилучають російську літературу, обласна наукова. Ориса Роденюк завідує відділом, у якому зберігається основний фонд бібліотеки. Жінка розповідає, тут підготували стележі для зберігання російськомовних видань, які вилучають з відкритого доступу. Будемо забирати з читального залу літературу, з відділу іноземної літератури, з відділу мистецтв. Тобто література, яка на російській мові, або так чи інакше, що я кажу, стосується, відноситься до пропаганди, що проти України. Класики російської літератури багато викинули. Їх було десь порядка 20 тисяч, і це все, що залишилося. Тут десь, може, я не знаю, 1500 є екземплярів. Далі хочу показати вам. Це література, яку ми вилучили от з тих полиць. Бачите? Оця література, яку ми вилучили з тих полиць, де, я кажу, будемо розташовувати літературу, прийняту з інших відділів, яка йде на макулатуру і яка потім вже, як то кажуть, не буде видаватися. Загалом з фонду обласної наукової бібліотеки вилучили 40 тисяч російськомовних видань, каже Орися Роденюк. Проте у вільному доступі залишили літературу, яка користується попитом у читачів, розповідає головна бібліотекарка абонентського відділу Тетяна Ковалькова. Це книжки десь 10-річної давності, 20-річної давності. Вони є російськомовні, але окремі галузі знань – психологія, філософія і медицина. Це запитувана література, і вона є російськомовною, але вона є в попиті у користувачів. Тернополянин Віктор Павалатій прийшов, щоб взяти книжки на історичну тематику. Колись я любив читати російські книжки, але після цих відповідних кроків, які вчинила Росія проти нас, я вирішив менше звертати на мову окупантів. І читаю наші українські художні книжки. Вилучають російськомовні книжки і в інших бібліотеках міста, розповіла виконувачка обов'язків директора міської центральної бібліотечної системи Оксана Лихіцька. За її словами, почали це робити з початком російсько-української війни. Щомісяця списують близько 2000 примірників. Наша бібліотека вже зменшила кількість російської літератури. В зв'язку ще з 2014 року ми всю програмну літературу, яка діти вивчали у школах, і дитячу літературу, яку ми закупляли, ми повністю перейшли на українську. Тобто ми замінили російську мову, російських авторів українською мовою. Відмова від російськомовного продукту з часом допоможе збільшити попит на українську літературу, каже доцентка кафедри журналістики педуніверситету Наталія Дащенко. Це справа звичок, це справа уподобань, це справа, зрештою, стереотипів. Їх долати, як ми знаємо, дуже важко. Але варто згадати досвід того, як запроваджувався дубляж українською мовою кінопродукції за кордоном. Був супротив деякий. Але згодом, коли побачили дуже якісне дублювання фільмів українською мовою, глядачі були дуже задоволені. Тому треба, очевидно, зважити на момент часу. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.